Привет самым лучшим подписчикам YouTube канала. Итак, сегодня мы будем продолжать ловить щуку на живця, уже приготовив спиннинги. Как вы помните, прошлое видео у меня полностью не закончено было. А все из-за того, что не рассчитал мощности батареи на камере Action. Раньше было как две камеры, да, Action. И та, что у меня втопилася, Panasonic, мене раньше хватало на все. О. Ну, сейчас, конечно, надо потихеньку якось привыкнуть, чтобы все в одну. Также я напоминаю, друзья, что вы можете стать спонсором, в принципе, допомогти цим насобирать на новую камеру. Или же я в комментариях под видео закрепляю реквизиты банковской карты. Так что, друзья, у кого есть желание, у кого есть возможность, хоть 10, хоть 5 гривен, без разницы, друзья, каждая копеечка допомагає в цьому. Итак, підловив я уже живця, сонячних окунів. Я їх і не считав, но мені даже полосатий попався. О. Ну, я його на живця, конечно, не буду. А от сонячних окуней ми запустимо на живця. Як я вже казав, сонячний окунь не затягує в траву, не затягує в камиші. Він постоянно активний і не рве, як ота плотва. Як її почепиш ту плотву, так вона прямо ж і звивається, починає там і в траву, і в камиші затягувати. О, і це, понімаєте, як помню, плотву закинув, хочеться і на удочку посидіти. Не виходить, тому що треба постійно дивитися за поплавком, щоб воно ж не затягнуло в камиші. А на сонячного окуня в нього якийсь нейтрал між камишом. О, якраз то, що треба. Метр-два від камиша він держиться. Це взагалі класно. Те. Так, ну що, друзі, давайте цеплять живця і пробувати. Хоча я сьогодні і не хотів виїжджати. Сьогодні пасмурно з проясненнями. І ви знаєте, на щуку це не дуже. Тому що все із-за того, що на осінь, коли вже похолодає, водичка стає прозрачною. І коли сонечко, вона взагалі просвічується, і мілка риба, вона починає то по камишам, вона боїться ходити на чистом. А коли пасмурно, що я їй кажу, я завжди стараюсь виїжджати, тоді коли пасмурно цілий день, то ця плотва, вся мілоч, вона гуляє посередині стайками, і щука активна. А якщо мілоч не активна, то і щука не активна. Це моє мнение, друзі, не знаю, як ви. Жду ваші коментарі під відео. Ну, моє мнение ви почули. Ну, надіжда на те, що вечір, о, на закаті сонця, о, щучка, як обично, починає прокльовувати. В общем, побачимо, друзі, побачимо. Так, хто у нас тут желающий щуку подразнить? Ага. Ти. Значить, ти. Так, треба обрізати пір'я, бо вони колючі, і коли щука, допустимо, його почне хапати, вона уколиться і не захоче заглатувати живця. І тут акуратненько. О! Рибки не больно, це як ногті обрізати. Больно буде тоді, коли щука попадеться. А то буде больно, там зуби йо-майо, як дробілка. Так, глибину зробив метр, тому що отут, наприклад, в залівчику, там глибина десь, ну, метр 300, отак. О. Так, цю сюди закидуємо. Ой, отлично, отлично. Грайте. Ух ти, бляха-муха, сразу. Оце да, сразу хапануло. Йоханий бабай. Ти що? Дурна.
От тобі, пожалуйста. Сразу. Ей, маленька. Маленька. Оно, сонечно, як залотнуло. Так, ну чи будемо відпускати вона ще? Що ж тут, а грам 400. А, ще мені і живця оставила. Короче, зараз буду винімати і випускати її. І забрасувати по-новому. Ми ждемо крупну, нам хоча б ну кілушечка, якщо б можна. Так, хорошо, що хоч ножниці взяв. Так, ну що, друзі, цепляємо того ж самого живця. Він ще й живий оказався. Не задавила його. А тут я цепляв, ось видно. Отак. О. Так, ну хребет вроді не зацепив вже. Це саме головне, щоб не зацепити хребет у риби. О, плаває, хорошо. Універсальний живець. І цей сонячний окунь, він живучкий. У мене він на березі колись пролежав 3 години. Просто без води. І я його воду вкинув, а він поплив. Так, ну все, стоїть. Хай стоїть. Нам крупняшек надо, крупняшек. Если можно, конечно. Щоб так аж, щоб аж репнув спінінг. О. Так, ну а ці будемо кидати лівеє в глибину. Так, хто у нас следующий? Так, так, так. Желающих нема, да? Єсть желающий. Поводок у мене флюорокарбоновий. Раніше цього сонячного окуня було як гною у нас на річці. А зараз його проблемно вже впіймати. А знайшов я його, друзі, в корчах. О, він там обіта. А так, раніше навіть приходиш, просто кидаєш удочку, сразу брав. Так, ну що. Не хвоста не чешуй. О, прямо на середину річки. Надо дивитися, звісно, щоб воно поплавок не потягнуло туди далі, бо я там уже і не витащу. Вітерок-то дує і несе потрохи. Ну, живець теж ж на місці не буде стояти. Може, проти волни буде плити, то буде хорошо. Риба завжди вона проти течення пливе. Так, ну що, друзі, ждемось. Фу, блін, перелякався. О, він сюди просто за камиш зайшов. Йоперисити, а я вже думаю, нема, все, думаю, в камишах. А він просто за цей камиш трошки зайшов. От сюди. Ну ладно, хай стоїть там. Там ще я його витащу.
Ого, дивіться, яку махіну витягнув, обалдеть. Думаю, чого його сидіть скучать, поки вона там думає, щука. На маночку з часничком. Оце таранина, оце я понімаю. Красавиця, прямо ось отута. Зразу за камишиком, глибина там, ну, пів метра. Ух ти, яка красива. Це на цілу 20-кілограмову щуку живець. Ні, на живця ми таку не будемо чіпляти. Тут такої щуки немає. Якщо є, то там і на пальцях посчитай. Давай в коробочку туди. Вот так. Интересно, интересно. Сейчас. Маночку с чесночком. Я все, друзья, оце хочешь з'їздить на великий водойом, водохранилище, на плотву. Там хороша плотва. На махову удочку. На всякий случай взять с собой удочку со скользящим поплавком на дальний заброс. О. Та на плотвичку. Там хороша плотва. О, уже сразу щось клює. Ну-ну-ну. Бляха-муха. Обдуріла. На манку, звісно. Любий дурак обдури. А ти впіймайся. От так. І нема. І не поняв, як воно клювало. Ню-ню. Щас. Ми тебе зарканим. Ой, даже кусочок чесника стався. Ну це тобі бонус. Ах ти пу-пу-пу. Зарази ти. І бонус забрала, блін, все. Ні, подруга. Ми так з тобою не договарювались. Я поняв. Щас. Щас ми їй дамо. Просраться. Так. Так, так, так. Мамка природа нам все дає. Так, оце вроді полинь. Да, вроді полинь. Правда, сироватий трохи. Ні, сироватий сильно. А це вроді сухіший. Ага. Так. Анюка. О, есть. Це, друзья, личинка репейной молі. Ну, ці личинки появляються оце в полині, в реп'яхах, в стовбурах. Коли вже там позна осінь, зимой на них клює вся мирна риба. І окунь теж клює. Вона чим-то похожа, звісно, на опариша. Тільки вона намного мягче.
Во. Хе-хе. Сейчас. Сейчас. Ты у меня попляшешь. Наманку любий дурак клювать може і стягувати. Що, боїся? Не клюєш, боїся? Ну-ну. Ух ты, зараза! Зійшло. Так, друзі, на ківучик приємно ловить, але тут вже треба ще й перезабрасувати. А то що то вони на середину річки поспливали. Так, живець, ти живий? Живий, живий. Це хорошо. Чуть-чуть у меншу глибину. Вот так. Так, попробовать левее, чтоб под камышек до корча. Ёханый бабай. Тютелька в тютельку. Ну, если гадство возьму и затащу еще в корчи, то будет... То будет да. То будет да. Ну ладно, хай стоїть. Так, ці теж перезабросить. Живий, живий. Погнав як. То мовчав, а це задвигався. То хорошо. Так, сонечко вже сіло. Ну, за тучки. Ну, вже йде закат. Починається інтересний період щуки. Ага, под той стороной погнала. А я туда... Да не, может я туда и забросю. Только это надо камыш трохи убрать, чтобы я живцем не зацепился за камыш и не зірвав его. Ну ладно. В общем, ждем, друзья. Опачки, взяло. Вроде взяло. Ёпересете, а что такое? Блін, наверное, не дав її заглотнути. Тьфу. Поплавок повністю потопило. Йоханий бабай, а? І знову же, що нельзя спішити. І поспіши. Твою ж дивізію, блін. Бляха-муха. Ай-яй-яй-яй-яй. Із глибини взяла, там, то, мабуть, була крупна там. Так, ну що? Мабуть, будемо закінчувати. Видимість уже погана. Щука вже бачу і не ганя. Да й вона й сильно що-то сьогодні не ганяла. Прошлий раз як був, то вона тут виджигірювала нічого ділати. А це щось один-два рази і все. В общем, ітог в тому, що... В общем, ітог. Попався щупачок сразу. О, друга
ушла. Ну, це по моїй вині поспішив. Це 100% поспішив, тому що перший удар поплавок уходить. І ще должен був один удар піти. Взагалі-то должна була леска натягнутися. А леска не натягнулася. І я підсік. І це моя велика ошибка. Надо було, щоб воно вже потягнуло, і щоб бачив, що моя мононіть теж потягнулася. От тоді можна було смикати. Так що, друзі, от така рибалочка, як є, показав. Так що, друзі, як по вашому мненню рибалочка пройшла, пишіть в коментарях. Може, де-то у мене якісь мої ошибки, пишіть теж в коментарях. Мені цікаво почитати, все-таки на ошибках учаться. Так що, друзі, я з вами не прощаюся, як кажу, а кажу до встречі. У мене в планах поїхати на мирну рибу на великий водойом, на плотву. Да, і ще мені підписчики підсказали, що там хорошо бере лящ зараз. Ну тут, друзі, треба щось вибирати. Ілі ловить ляща, ілі ловить плотву. О. В принципі, можу взяти і то, і фідери можу взяти, і на плотву снасть теж взяти удочку. А що там, прив'язав до велосипеда, дай поїхав. А там буде видно, як воно. Тим більше, тому що я можу ще й приїхати туди, на ті міста, де лящ обично. А там може бути зайнято. А велосипедом я раніше не приїду, ну ніяк. Так що це як уже повезе. Якщо не повезе сісти на ті міста, де обично лящ должен брати, будемо ловити плотву. Ну там плотва, ізвініть мене, ну красавця. Все, друзі, всім пока, удачки, ну і спасибо за ваші лайки.